кача, о ти синій, плине кача, о ти синій. Мамко ж моя, не лай мені. Війна, з якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забрала життя ще одного героя, захисника України, військовослужбовця Державної прикордонної служби, солдата Лопухова Михайла Андрійовича, який народився 18 червня 1996 року у місті Жовті Води. Навчався у місцевій загальноосвітній школі номер 10. У 2014 році вступив у Саксаганське професійне технічне училище, де здобув спеціальність слюсар-ремонтник автомобілів. Працював до військової служби в товаристві з обмеженої відповідальності «Білмакс» Малярем. Проходив строкову військову службу з 2016 по 2018 роки. Призваний на військову службу під час мобілізації 28 травня 2024 року та стояв на захисті своєї країни, віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу. Загинув 18 серпня 2024 року, будучи вірним військовій присязі та своїй батьківщині, внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Михайло був доброю, працьовитою людиною, справжнім захисником, люблячим та турботливим сином і онуком, надійною опорою, другом, наставником і батьком для молодшого брата. Він ніколи не жалівся на життя, гідно приймав усі випробування та негаразди долі. Нікому не відмовляв у допомозі. Захоплювався риболовлею. У захисника залишилися мати Наталія Вікторівна, відчим Олександр Васильович та брат Роман. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Шановна Жовтоводська громада, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, солдата Лопухова Михайла Андрійовича, хвилиною мовчання. Алілуя, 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 Бога, людям неможливо бачити, бо на нього ще ні ангельський не сміє дивитись. Сьогодні ми прощаємося з новітнім героєм України. Нагадується історія, коли молодий хлопчина прийшов у Збройні Сили і зустрівся з воїном, який служив ще в 14-му році. Він доказує щось молодому, а молодий каже, чого не закінчилася війна? А ти де був? А він каже, я був ще молодий, я ще ходив в школу. Ви не закінчили війну, і тепер ця війна затягнулася до теперішнього часу. От яка реальність? Якби війна закінчилася тоді, в 14-му році, якби ми її закінчили, напевне, зараз би не було. Не тривали би ці обстріли, не було би плачу, стогину і криків. Як важко, коли губиш тих,
хто найрідніший, хто найцінніший, хто тримався у твоєму серці, кого ти любив. Один момент перекреслюється життя, і потрібно жити по-іншому, по-новому. Кладовище майорять прапорами. Скільки людей вже загинуло, а скільки ще загине. Як же важко сказати і підібрати слова, які можуть утішити рідних. Їх немає, їх просто немає. Досконалий Бог, який побачив маму, яка плакала над сином, сказав їй слова «не плач», але пізніше воскресив. Коли ми скажемо, що ми розуміємо, це збрешемо. Ніхто не може зрозуміти, що відбувається в серці другої людини. Тільки той, хто жив тим життям або пережив то саме. Сьогодні Жовтовольська громада, знову прощання. Сьогодні підійдімо до спочилого, скажімо слова подяки, бо він віддав найцінніше, що було в його житті. Це саме життя. Воно ціни немає. Коли люди віддають його, віддають все, що було. Царство Небесне і вічний покій тобі, воїне. Хай ім'я твоє залишається у пам'яті вічною і довгою. Царство Небесне і вічний покій. Ця дитина заслуговує того, щоб ми провели його достойно, як всіх своїх воїнів. Нічого не склалося, дитина. Не одружений. Ми щасливі, коли одружуємось. Ми щасливі, коли народжуються у нас діти. Чого нема? Чого немає? Чому не сталося? Бо якийсь дідько, якийсь ірод за тисячі кілометрів наш сусід, так би мовити, вирішив, що він месія. Що ми порох, що ми попіл, який можна ногами нас топтати. Фініш буде інший. Ми знаємо, який. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!